2,5 роки Народний фронт заявляє про системну дискредитаційну кампанію проти нашого лідера Арсенія Яценюка, проти уряду, який він очолював. Брудна інформаційна атака мала організований і безпрецедентно масштабний характер. Ми відчували на собі найбільш цинічні чорні технології, які мали за мету знищити нашу політичну команду. Сьогодні українське суспільство отримало шокуючі підтвердження, як за корупційні гроші в Україні можна міняти уряди, вбивати довіру об'єктивних прозахідних керівників на найвищих посадах, як за вкрадені у державі кошти обдурювати громадян, замість них вирішити їхнє життя, долю країни і майбутнє. Мова йде про державний злочин, коли мафія реалізує свої інтереси на найвищих щаблях влади. Британська газета «The Independent» опублікувала зізнання депутата Нищенка, який до недавнього часу сидів в цій сесійній залі. Він розповів, що він на замовлення організовував цькування Арсенія Яценюка через те, що прем'єр-міністр заваждав корупційним злочинам. Замовник сказав Онищенку, цитуємо газету, «Яценюк – наш ворог і знищить все, що ми хочемо зробити. Ви повинні допомогти мені викинути його». Тому Онищенко організував відділ пропаганди проти обраного прем'єр-міністра. «Я вбив його за один рік», – говорить він, стверджуючи, що рейтинг Яценюка впав з 30 до 1%. За його словами, щомісячним бюджетом в 3 мільйони доларів він фінансував протести, заплатив за антиурядові акції і підкуповував засоби масової інформації заради публікації проти Яценюка, потративши, вдумайся, 30 мільйонів доларів, майже мільярд гривень. Скинення уряду було метою цієї змови, в якій брали участь багато у тих, хто сидить в цій сесійній залі. Арсеній Яценюк підвищив рентну плату до 70% на діяльність спільних підприємств, які були годівницею Онищенка. Яценюк звільнив міністра екології, заведеного в уряд Онищенка через квоту фракції «Батьківщина». Прем'єр-міністр відмовився призначити виконавчу владу людину, яка мала забезпечити корупційні доходи з українських надр. Тепер ми знаємо, хто проплачував білборди проти Яценюка, замовні матеріали в ЗМІ, брехливі сюжети і програми на телебаченні, звезені за гроші мітинги під Кабміном. Онищенко сам зізнався всьому світу у цьому. Ми хочемо також нагадати про цинічну частину кампанії дискредитації уряду Яценюка, звинувачення Гордієнка про вкрадення 7,5 мільярдів гривень. Ще тоді ГПУ заявило, цитую першого заступника генпрокурора, питання, пов'язані з заявами про корупційні діяння уряду, зокрема прем'єр-міністра Яценюка, в рамках досудового розслідування не знайшли свого підтвердження. Ми хочемо нагадати про звинувачення від Мовчанова у крадіжці міфічного мільярду. Через півроку після відставки Кабміну він зізнався, що це була вигадка і не пам'ятає, хто так наполегливо його попросив заявити про це на всю Україну в ефірі одного з каналів. Хочемо нагадати про прецедентний потік брехні на каналі «Інтер». Про заяви Михаїла Саакашвілі, якого за його зізнанням також наполегливо просили інформаційно атакувати уряд Яценюка, і він натхненно включив цю кампанію, мріючи, що перед ним виконують обіцянку, і він займе посаду прем'єр-міністра. Арсеній Яценюк дискредитували ще й тому, що він своїм рішенням зупинив одну з грандіозних афер, арештувавши 1,5 мільярда доларів, вкрадених режимом Януковича. Ми заявляємо, що зараз ці кошти знов намагаються вкрасти, перепродаючи за відкати 80% офшорні компанії, на яких записані ці гроші. За останню інформацію, одна з цих офшорних компаній вже викладена тим самим Онищенко. Корупція Онищенка, заяви Саакашвілі, неправда Мовчанова, свідома брехня Гордієнка, тисячі публікацій у ЗМІ і сюжети на телебаченні. Все це виконавці. Ми вимагаємо від НАБУ, ми вимагаємо від Генеральної прокуратури назвати ім'я замовника і виконавців цих брудних технологій. Будь ласка, ми це вважати, прошу вважати офіційним зверненням фракції Народного фронту до ГПУ, до НАБУ, з тим, щоб ви не розслідували всі факти, викладені у британській газеті, і для того, щоб вони назвали ім'я замовників та виконавців. Слава Україні!